Дональд Трамп подякував Путіну, що він вислав американських дипломатів з Росії. Це дозволить заощадити бюджетні гроші, каже президент США. Нагадаю, наприкінці липня російський президент зобов'язав 755 працівників американських диппредставництв покинути територію Росії. Так у Москві відреагували на санкції США проти РФ. Я хочу подякувати Путіну, оскільки ми намагаємось скоротити наш зарплатний фонд. Я вдячний, що він вислав стільки людей. Для них немає реальної причини повертатися назад.